Разом з цим, за таку довідку він каже, що вона буде коштувати 2000 доларів. Отримав її два рази. Спочатку отримав 1000 доларів, а потім отримав 27 тисяч гривень вчора. Також в згорці газети були в сейфі виявлені грошові кошти у розмірі 6300 доларів США та 600 євро. Він нічого не визнав, він поводився досить так сумбурно, намагався там вийти з кабінету.